Юнацькі військові навчання. Протягом 10 днів у лісі під Черкасами окремий юнацький підрозділ проходить вишкіл під проводом інструкторів 503-го батальйону морської піхоти. Хлопцям і дівчатам від 12 до 18 років. Вони сильні, завзяті, витривалі. Чого їх навчають і навіщо це їм, розкажуть наші кореспонденти. На виході рубежі бігом рух. Виявити та знищити противника, зачистити територію. Рейд навчальний, але все максимально наближене до реального бою. В хід ідуть автомати, димові шашки, сигнальні ракети. Ми знайшли ворога і нам потрібно захопити. Бувають моменти, коли дуже важко, але мені подобається і мені цікаво, я видержу це чи ні. У таких операціях відпрацьовують базові військові навички – оборону, наступи, маневрений та вогневий. У свої 17 Андрій Лук'ященко – командир взводу. У вишколі бере участь четвертий рік поспіль, а військовим мріє стати з дитинства. Кожна людина потрібна любити свою країну і вміти володіти зброєю. Тому що кожен чоловік повинен вміти і знати, як захистити свою родину та свою країну. Ножиці та рукавички. Медичні. Ну, далі просто такий набір, наприклад, турнікет, бандаж, пластир, там перемотка. Настя Горбенко ще у 16 років виборола право носити берет морського піхотинця. Нині вступила до військового вишу. На цьому вишколі дівчина за мединструктора. І ось у мене є цілий пакет медицини, які розраховані на два підрозділи. Царапини і натертості. Ну, воно постійно, ця двіжуха така, тобто робота постійно є. Військові дисципліни, інженерна справа, завдання на блокпостах та патрулювання, англійська – ножовий бій. За інструкторів – досвідчені офіцери. Владислав армії віддав 7 років. У 2018-му впродовж 8 місяців був командиром взводно-опорного пункту під Гнутовим. Каже, у підлітків є бажання і завзяття, але не всі витримують навантаження. Не всі витримують цей вишкіл, деякі їдуть додому. Є моменти, коли не тільки фізичне навантаження, але й психологічне. Ці вишколи – результат співпраці Черкаського клубу юних моряків і Маріупольського 503-го батальйону. Там і розробили програму морської піхоти саме для підлітків. За нею працюють четвертий рік. Цьогоріч через карантин не вдалося провести традиційний заключний етап вишколу у Маріуполі, але його замінили ось таким походом. Неважливо, якою професією буде займатися в майбутньому наш вихованець, він має розумітися на тому, як забезпечити свою безпеку і безпеку своєї родини. Двоє випускників окремого юнацького підрозділу вже вступили до військових вишів. Один із них – на курс командирів морської піхоти до Одеської академії. Для організаторів вишколів – це найкраща винагорода за роботу. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.